Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би вам розказати, для кого ми створили свій канал і кому буде цікава та інформація, котру ми будемо розподіляти. Дуже багато людей почало цікавитися духовним розвитком. І всі ті, хто почав ним займатися, розуміють, що те, що вони роблять, якось змінює їхнє сприйняття навколишнього середовища. Так, з цим ми погодимось, тому що якщо людина заспокоює свій розум, вона починає бачити навколо себе красу, яку створив для неї Бог. Але те, що людина займається духовним розвитком, ніяким чином не впливає на її очищення чи підняття свідомості. Це все лише заспокоює її розум. І все. Решта, яку треба виконати людині, щоб очиститися та пройти перший етап, так їй і не відкривається. Інші люди починають бігати по езотерикам в надії побачити своє майбутнє, але нікому на землі неможливо його побачити. Воно під 7 печатями. І зроблено це спеціально, тому що людина сама обирає свій шлях, і що вона вирішить на даний період часу, то і буде впливати на її майбутнє. Багато хто з людей бачить, що те, що їм наворожили, не здійснюється. І не тому, що цей екстрасенс якийсь не такий, а тому, що людина сама змінює своє життя. Чи то в сторону світла, чи то в сторону темряви. Ніхто не може їй цього заборонити, тому що діє закон Всесвіту. Зароби собі сам енергію і сили. І люди їх заробляють. Але які вони, це вже все залежить від вчинків, дій, подій, поглядів, думок та ще багато чинників, які впливають на накопичення енергії та сили. Ми спеціально відкрили свій канал для того, щоб донести людству істинні знання буття, які ми отримуємо від Бога, тому що ми працюємо з ним напряму. І те, що він хоче передати людству, буде йти через нас. Ми ні до якої релігії, філософії, іншої течії не відносимося. Ми у відео на своєму каналі будемо розповідати багато цікавих речей, про які люди навіть і не замислювалися. А все виходить дуже просто. Якщо хочеш перейти на інші рівні свідомості, то треба робити на постійній основі свої задачі душі. І ми підкреслюємо на постійній основі, тому що якщо це робити одноразово, то це працювати не буде. І далі ви зрозумієте і почуєте від нас, чому це так виходить. Усі знання і інформація нам приходить, як ми вже вам сказали, напряму. Ми цю інформацію записуємо і вам передаємо все точнісінько так, як нам прийшла. Ми від себе нічого не додаємо, не пишемо сценарій, як деякі будуть думати, що ми актори. Ні, ми будемо вам передавати знання і все, що нам прийшло. І ми записали, вам ми будемо читати, тому що ми не маємо права на зміну тексту, який до нас прийшов. Якщо Бог вирішив дати такий текст до сприйняття людьми, значить це його воля, а вона у Всесвіті є неприступною. І хто ми такі, щоб змінювати це? У нас на це немає права. Тому не треба казати нам, що ви це все написали, а зараз нам читаєте. Ми від себе нічого не пишемо. Ви будете взнавати таку інформацію, яка є закрита для людства, і тільки на нашому каналі. Ви будете її чути. Ви скажете, що багато хто передає інформацію, і вона, звісно, що йде від Бога. Але не поспішайте робити висновки завчасно. Передивившись наші відео, ви зрозумієте, яку ми вам надаємо інформацію, яка вона за змістом, що в неї є таке, чого немає у інших. Тому висновки ви вже зможете зробити, коли проаналізуєте та усвідомите те, про що ми кажемо.
Відео будуть виходити періодично. Усі відео, які ми будемо писати, вони будуть унікальними для людства. А саме головне, що люди почнуть задавати собі питання, які їм ніколи не приходили. А якщо і приходили, то розум їх відганяв і давав іншу думку, щоб людина почала розмислювати над цією думкою, а не за тою, яка в неї проскочила від душі та серця. Ми є незвичайні душі. У нас буде відео, в якому ми вам розповімо про себе. І те, що ви там почуєте, буде запорукою того, чи будуть вам заходити ці відео, чи ні. Готові ви на зміни себе внутрішнього, а потім зовнішнього, чи ні? Деяким буде незрозуміло, що ми кажемо, бо їх свідомість дуже далека від цього. Але наша ціль не є когось переконувати, а тільки показувати шлях до себе істини. Хто ви є насправді і для чого сюди прийшли, що вам треба робити, щоб очистити свою свідомість на першому рівні і піти далі у Всесвіт на інші рівні очищення своєї свідомості. А тим самим це означає, що буде йти процес підняття до Бога. Бо до нього дуже довгий шлях, і він не є легким. Тільки ті душі, які обрали Бога всередині себе, зможуть йти на очищення. Релігія повністю заперечує те, що ми будемо казати, бо вони спираються на Біблію, не розуміючи, що її писали такі самі люди, як і вони. І вона нічого в собі не несе для очищення душі та серця. В неї немає ніяких інструкцій, щоб душа на землі пройшла перший рівень очищення. Бо у кожній душі він свій, набір тих задач душі, які вони повинні виконувати на постійній основі. Бо більше на планету Земля не приходити, а йти у більш розвинуті цивілізації для очищення свідомості душі та серця. Тому, якщо вам цікавий такий формат відео, тоді дивіться. Беріть для себе інформацію, яка вам найближча, аналізуйте, порівнюйте зі своїм життям, а також усвідомлюйте, що у Всесвіті ви не одні, а є ще багато різного роду буття, про які ми будемо розповідати у своїх відео. На цьому все, тому не треба думати, що це канал про духовний розвиток. Ні. Цей канал спеціально створений, щоб звичайні люди зрозуміли усю суть того, що відбувається у Всесвіті та на землі, і почати йти до змін себе і нарешті знайти себе істинного, бо шукаєте ви себе давно, але ніяк не можете знайти, тому що не знаєте шляхи до своєї душі та серця. Тому на цьому все. До побачення і до нових зустрічей на каналі.